Басейн, який відкрили у Дружківці 24 січня, і досі не працює. Наразі триває процес передачі закладу в оренду обласному спортивному палацу «Юність». Палац молоді буде координувати роботу басейну та встановлювати вартість абонементів. Договір має бути підписаний 13 лютого. Коли запрацює басейн, поки невідомо. Бумажные процедуры передаем, в общем, бассейн Дружковского на Борис молодежи и юность. Им же надо людей набрать, тренеров, там, рабочих, техобслуживания бассейна и так далее.